усіх закоханих поєднати свої долі – мрія багатьох пар. Мін'юз ще минулого року ініціював проект, який дозволяє всім охочим молодятам побратися в найромантичніший день року. Адже цього дня роботу РАЦів продовжить на 5 годин. Міністерством юстиції реалізовано багато проєктів, які спрямовані на наближення надання адміністративних послуг до громадян. Міністерством юстиції реалізовано багато проєктів, які спрямовані на наближення надання адміністративних послуг до громадян. Це, зокрема, і видача свідоцтв по пологовому будинку, і так званий шлюб за добу, коли не треба брати якихось довідок. У Вінниці подати заяву на реєстрацію шлюбу або ж безпосередньо одружитися вночі у День всіх закоханих можна у районному та місцевому відділі державної реєстрації актів цивільного стану. Здають на весільний рушник ті, хто надав документи про законні підстави скорочення терміну для укладення шлюбу. Крім того, для усіх бажаючих працює послуга «Шлюб за добу». Для того, щоб саме сьогодні зареєструвати шлюб, потрібно звернутися до організатора нашого пілотного проєкту «Шлюб за добу», до комунального підприємства «Подільський туристичний інформаційний центр», який знаходиться у Вінницькій вежі, з документами, а саме з паспортами, а також документами, якщо це повторні шлюбки, підтверджують припинення попереднього шлюбу. У День Святого Валентина на Вінниччині одружиться понад 80 пар, які заздалегідь зареєстрували свої заяви в РАЦах. Побратись вирішили молодята Вікторія і Михайло Марощики. Готувались до весілля 2 місяці та хотіли зареєструвати шлюб саме 14 лютого. Крім того, у День Святого Валентина поновити свої обітниці вирішили і вже одружені пари. Таку послугу запровадив Мін'юст. У РАЦах в урочистій обстановці вони відзначають ювілей свого весілля. Ольга Боднар, Богдан Олійник. Новини телеканалу Вінниччина.